екранах ваших телевізорів незрівнянна муві. Цього разу вона вирушає до Африки знімати фільм про ваших улюблених звірят. Прем'єра якого буде на нашому щорічному кінофестивалі. Для вашого зоопарку будь-яка тварина з будь-якого куточка світу. Головне, щоб про це не пронюхали журналісти. Добре, шеф. Особливо ця всюди суща муві. А раптом вже пронюхали? Тоді ми візьмемо вон те дівчинську за ручницю і муві мовчатиме. Дівчинко! Пригощайся. Без жартів. Я плачу великі гроші за кожного спійманого звіра. Так ось ви які. І я. Ай! Тримайте її. Шеф, це здається вам. Прошу пристебнути ремінці. Приємного вам польоту. Бобе, привіт! Як ти тут опинився? О, Мері! Я з тітонькою Мові їду в джунглі знімати фільм. А ти? А я заложниця у браконьєрів. Вони ще в мене матимуть. Бобе, ходімо у кабіну пілота. Там, мабуть, цікаво. Пішли! Туди! Ух ти, скільки тут ігрових автоматів! Потягни цей важий! Яка м'яка посадка. Чіпляй причіп. Як добре, що ми позбулися заручниці. Тут ми влаштуємо пастку. А на цій галявині, позаду пастки, натягнемо тенета поміж кущів. Привіт! Пригощайся. Копати будемо тут. Копати будемо тут. Ай! Майна! Віра! Замаскуємо яму! Треба попередити тітоньку Муві. І... Чіз. Наступний. Наступний. Тітонько Муві, мисливці готують пастки для звірів. Є ідея. Швидше, швидше. Поставимо ці знаки, щоб звірята не потрапили в пастку. Слідкуйте за дорожніми знаками. Thank you.
тому що... Начебто у мисливців з'явились проблеми. Ой! Ну і пустуни. Там щось горить, слоненятко. Нам потрібна твоя допомога. О, тепленько пішло. Схоже, розпочався сезон дощів. Звідки дощ? На небі ні хмаринки. Годі розважатись, ледарі. Треба гроші заробляти. Чудова здобич. Шеф буде задоволений. Добра здобич у шакала. Так тут же всі не помістяться. Ідіть до мене, мої маленькі. І боляче. Там їх ціла зграя. Беріть всі наші клітки. Маю надію, що тепер у нас не буде проблем. Не буде проблем. Спіймаємо лемурів, за грати замуруєм. Спіймаємо лемурів, за грати замуруєм. Та де ж твої лемури, дурню? Де вони? Мені здається, вони там. Без здобичі. Ми звідси не підемо. Це ж крокодил. Крокодил. Поставимо капкани для найменших звірят. А ця пастка для найбільших звірів. А ці тенета натягнемо поміж кущів, щоб ніхто не проскочив. Що могло трапитись? Дивіться, дивіться! Вони невиправні. Є ідея. Тримайте. Аборигени! О, я вже бачив таке у цирку.
море, тільки б кит був на місці. Взяти їх! Ви куди? Ми вас дістанемо. Все йде по плану. Вперед, команда в зборі. Ми вас дістаємо. Так, повний вперед. Там веселий сміх. Там, де муві-муві-дох, там весело завжди. І там нема ні горя, ні біди. І там нема ні горя, ні біди. Хто це? Привиди? Шеф, це ми, твої компаньйони. А де здобич? Нема. Спитай своєї заручниці. Гран-прі фестивалю «Золота пальма» за фільм і альбом фотографій для червоної книги про наших улюблених звірят присуджується чудовій і незрівнянній Муві! Thank you.